не можна лишати на самоті, адже вони, як і війна, єднають українців. Роботи художниці з Харкова Соні Морозюк з 16 березня заполонили одну з кімнат музею Йосипа Бокшая. Це твори створені вже в період повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І незважаючи на те, що твори створені під час повномасштабної війни, художниця все-таки залишає і пише, втілює позитивні емоції. Як вона сама говорила, що неї рухає кохання, і до війни основна тема її творів було кохання. Тому їй було досить важко на початку переключитись і працювати. Перша музейна виставка Соні Морозюк має назву «Весна переможного року». Це сучасне мистецтво, написане в авторській техніці. Вона близька не всім, але такою весну переможного року бачила молода художниця. Тут немає драматизму, лише свіжий погляд у світле майбутнє. Роботи Соні Морозюк представлені в Нью-Йорку, Амстердамі і різних містах України. Тепер черга дійшла і до Ужгорода. Майже 50 картин весни переможного року можна побачити ще протягом 2 тижнів. Присутні світлі, яскраві, позитивні відтінки. Тобто тут нема оцього драматизму якогось в творах, так, песимізму. Тобто це виставка, яка все-таки заряджає на якісь позитивні емоції і на віру в краще. Мистецький захід має благодійну мету. Триватиме в межах музейної платформи виставка під час війни. Кошти за вхідні квитки, як і частина суми від продажу картин Соні Морозюк, направлять для 128-ї бригади. Тож встигніть до кінця березня долучитися до благодійної справи і водночас оцінити бачення юної художниці.